Відкрита трибуна. Де краще провести весняний вікенд? Весняний вікенд краще провести на природі. Зараз парки, хороша погода, є у нас хороші парки, такі благоустроєні, де можуть діти покататися і на велосипедах. Ну, у мене дружина Західної України, то ми завжди їздимо Моршин, Трускавець, Східниця, там дуже це красиві міста, там дуже гарно. І вас запрошую туди теж. Ну, я думаю, лучше всего з сім'єю, з друзями вибратися куди-небудь, ілі на природу, ілі в загородний домик. Подышать свіжим воздухом, відвлечься від городської суети. Дуже люблю проводити осінні свята в Буковелі. Це таке місце, де і душа радується, і очищаєшся сам і мислями, і думками. Я рахую, що в Єгипті дуже круто проводити вікенд весняний, тому що там тепло і там дуже привітливі люди. Дома, потому что маленький ребенок. Хочется время больше с ним провести, потому что параллельно учеба много времени занимает. И хочется и с ребенком провести время, и с мужем. Відкрита трибуна.